Ірина сьогодні потрапити до свого сімейного лікаря не змогла. За словами дівчини, вона на лікарняному. Ірину перенаправили до іншої лікарки. Каже, в черзі довго не стояла. У мене просто заболіло вухо, і я записалася до свого сімейного лікаря, але він захворів, то мене взяли направо до іншого. В принципі, черг великих не було. Сімейна лікарка 6-ї амбулаторії, що у мікрорайоні Дубове, розповідає, наразі пацієнтів, тих лікарів, які хворіють, розподілили між колегами. Деколи доводиться і довше посидіти. Наприклад, в суботу з 9-ї до 2-ї чергуємо, лікарі сиділи і до 15-ї години. Я сама приходила своєму пацієнту, робила швидкий тест. Наша робота тут на прийомі не закінчується. Ми ввечері приходимо додому, починаємо отримувати результати досліджень ПЛР, починаємо пацієнтів обзвонювати, починаємо вводити в медичну інформаційну систему. Кількість пацієнтів, у яких виявляють коронавірусну інфекцію у порівнянні з минулим тижнем, виросла майже втричі, говорить Валентина Гесаль. Тих, хто скаржиться на гострі респіраторні інфекції, оглядають в окремому кабінеті. У нас в кожній амбулаторії є так званий ізолятор, де такі пацієнти оглядаються для того, щоб розмежувати потоки. Наразі усі амбулаторії першого центру медико-санітарної допомоги працюють у звичному режимі, розповідає виконувачка обов'язків медичного директора закладу Тетяна Калімова. Тут із 90 сімейних лікарів у 12 діагностовано ковід. Уже за сьогодні у нас вже 3 лікаря здали тест і 3 медсестри. Тобто йде все-таки поширення дуже швидке. У нас хто один з медсестри захворів, значить іде ланцюжок зразу на лікаря і на по сусідству. У амбулаторіях, які відносяться до центру номер 1, хворіє понад 50% лікарів. Тетяна Галімова розповідає, у яких саме. Якщо взяти 4-ту амбулаторію, яка знаходиться в Раково, там 5 лікарів в них працює. Зараз тільки є 2 лікаря на прийомі. І виходить, одна медсестра в них хвора, виходить, нагрузка йде за 3 лікарів на тих 2 лікарів. В Раковській поліклініці 2 амбулаторії. Якщо буде йти великий потік хворих, то вони будуть розгружати, допомагати. 3-я амбулаторія буде допомагати 4-й. В Ружичній у нас, там у них більша кількість сімейних лікарів, тому там у них теж 2 лікаря хворих, але поки що вони самі там справляються. У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 із 73 сімейних лікарів хворіє на коронавірусну інфекцію 3 лікаря та ще 3 медсестри. Критичної ситуації немає, каже директорка закладу Людмила Головко. В зв'язку з тим, що наш колектив вакцинований на 100% 2 дозами, ми маємо не такий величезний ріст захворюваності серед медичного персоналу і немає важких, добрий час сказати, перебігів захворювання у тих, хто захворіли. Ми маємо на допомогу інтернів лікарів, які підміняють нам і середній медичний персонал. За словами Людмили Головко, не вистачає лише персоналу для проведення ПЛР-досліджень. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.